79 років з дня заснування цього року відзначає Закарпатський краєзнавчий музей імені Легоцького. З нагоди річниці колектив закладу підготував для відвідувачів цікаву та насичену програму. Там буде дуже цікаво те, що будуть представлені саме артефакти, родзинкою буде те, що оновлена виставка саме присвячена Теодору Легоцькому. Гості свята зможуть відвідати чимало експозицій. Науковці готують також цікаві історичні лекції. Родзинкою свята стане оновлена виставка «Артефакти середньовічної церкви Ужгородського замку». На території нашого музею знаходиться найдавніша сакральна пам'ятка нашого міста – це церква Святого Юрія. І там вже роками поспіль проводяться археологічні дослідження, розкопки спільно з університетом. Зараз там працює також експедиція. Знайдено багато унікальних речей, не дивлячись на те, що там було два австрійських пограбування, все-таки віднайдено понад 100 артефактів було в 23-му році. І саме цими артефактами ми доповнюємо виставку. Це справді унікальні речі, хочеться всіх запросити, щоб подивитися на них. Це і зброя, це і прикраси, це і кераміка. Цікавою, обіцяють, буде також експозиція «Народні музичні інструменти та народний одяг Закарпаття». Інструменти можна буде не тільки побачити, а й почути. Розробити QR-коди, які вас будуть переносити на відео, в якому буде звучання інструментів та опис. Загалом буде представлено 7 музичних інструментів. Можливо, в майбутньому ми будемо їх доповнювати. Інструменти будуть один із самих цікавих інструментів, який буде представлений, це трембіта. Тому це буде дуже цікаво прийти, відсканувати і почути всі ці народні інструменти. Захід відбудеться 20 червня. Розпочнеться з урочистої частини о 14:00.